Мінімальні ціни підвісяться і на коньяк із 59 гривень, які діють на сьогоднішній день, до 84 гривень з 1 вересня. Вино подорожчає, одна пляшка, за одну пляшку вина прийдеться сплатити після подорожчання 27 гривень. На сьогоднішній день пляшка вина коштує 20 гривень, мінімальна ціна. Мінімальна ціна на ігристі вина, шампанське, підніметься з 33 гривень до 49,90, майже 50 гривень. Мінімальні ціни на пиво не встановлюються законодавством.